псалмів. Псалом 39. Людина – ніщо перед Богом. Провідникові хору Ідутун, псалом Давида. Сказав я, пильнуватиму мої дороги, щоб не згрішити язиком моїм. Накладу вуздечку на уста мої, доки безбожник переді мною. Я онімів і замовк понад міру. Біль мій наново розгорівся. Розгорілося моє серце внутрі моєму. Від зітхань моїх вогонь розгорівся, тому говорю. Дай мені пізнати, Господи, кінець мій, і якою є міра днів моїх, щоб я знав, яке коротке життя моє. Ось ти виміряв дні мої лише на кілька кроків, а вік мій є нічим перед тобою. Немов подув всіляка жива людина. Немов тінь, що проминає, даремно трудяться всі, хто збирає статки, та не знає, кому їх залишить. А тепер, мій Господи, на що мені чекати? Лише у тобі моя надія. Звільни мене від усіх провин моїх. Не видавай мене на посміховисько безумним. Я занімів і уст моїх не відкриваю, бо ти усе це чиниш. Відверни від мене твої удари, бо пропадаю від ударів руки твоєї. Караючи провини, ти виправляєш чоловіка. Неначе міль нищиш те, чого людина пожадає, бо кожен чоловік є наче подих. Господи, почуй мою молитву. Прихили вухо до мого благання. Не будь глухим до сліз моїх, бо я лише гість перед тобою, чужинець, як усі батьки мої. Відверни від мене твій погляд, і я відпочину. Перше, ніж відійду, і навіки зникну. Коментар до 39-го псалма. Перша стрічка. Назва псалма «Ідутун» з єврейської «Ідутон». Згадується також при нагоді псалма 62-го та псалма 77-го. Таке ім'я носив левіт, призначений Давидом для виконання літургійних співів у царському дворі. Дехто називає псалом 39-й найкращою елегією у всьому псалтирі, адже він написаний у жанрі автобіографічної ламентації і являється роздумами над болем життя, над людськими бідами та над крихким людським існуванням. Тематично псалом єднається з попереднім псалмом 38-м, адже обидва твори говорять про біль існування, що є наслідком людського гріха. Обидва псалми розглядають тему Божої кари. В обох псалмах автор говорить про свої немощі. Псалми 38 і 39 єднає також спільний лексикон. Як в першому, так і в другому творі автор вживає слова «сказав я», 38-й, 17, 39, 2. Згрішити – гріх. 38, 4, 39, 2. Замовкнути – німий. 38, 14, 39, 3, 10. Біль. 39, 3, 38, 18. Нічого – марність. 39, 6, 38, 4, 8, 11 стрічки та інші. Будову псалма досить легко розпізнати з огляду на зміну напрямку думки, адже після мови автора до себе самого, 2-4 стрічка, слідують слова «звернені до Бога», 5-14 стрічки. Спочатку автор розповідає про свою постанову «зберегти свої уста у мовчанні», однак на закінчення промовляє, 2-4 стрічка, і в молитві виражає зміст своїх думок, 5-14 стрічки. Отож, псалом показує власне життя псалмопівця, порівнюючи його до життя грішників. Думки псалма перебігають спонтанно і мають паралельні місця з літературою інших народів світу. «Ми, наче лист навесні,
в пишноцвітну народжений пору. Лист молодий, що росте рвучко під сонцем ясним. Юності нашої скороминущим цвітінням так само тішимось ми. А вже коли проминуться щасливого розквіту роки, краще загинути вмить, ніж залишитися жить. Мімнерм, 7-6 століття до нашої ери. Образи, які в Псалмі 39-му вживаються для опису людських умов існування, подібні до присутніх у книзі приповідника, характерною рисою якого є слово «марність» з єврейської «хебел», яке присутнє тричі також і в нашому творі. Немов поду. Слово Біблії зустрічається 72 рази, 37 з яких у книзі приповідника і 9 разів у псалмах, з яких 3 рази в псалмі 39-му, 6, 7, 12 стрічки. В основному це слово означає «ідол», і таким є його значення у Старому Завіті – більше 30 разів, але в дидактичних книгах воно означає щось малотривке і є синонімом слова «туман», що зникає, як лиш зійде сонце. Як говорить автор, людина має довжину існування не більшу від небагатьох п'ядей, 6 стрічка. Вживаючи образ загальної поезії, людина є лише сумний паломник на сірій землі. Як говорив Йоанн Гетте, що немає іншого кінця, як лише смерть і пустку. Правдоподібно, таким сумним був погляд на людське життя з огляду на те, що Ізраїль в той час ще не сформував науки про життя після смерті. Перебуваючи в такому стані, автор питає, в чому може покладати надію? Надією є Бог, який пробачає гріхи. Тому молиться до Бога і очікує, що його молитва буде вислухана. «Відверни від мене твій погляд, і я відпочину» – 14 стрічка. Єврейське дієслово, що перекладається як «дихати», дослівно означає «ковтати слину». А в арабській традиції вживається на означення «відпочинку». Автор лише про це просить. Лише про хвилину тиші та миру, перед тим, як він буде поміщений в гріб пустки. На відміну від інших благань, що знаходяться у псалтері, автор не взиває про милість Божого обличчя, натомість просить про те, щоб Бог віддалився і щоб не відчувати більше важкий погляд Бога, що його неможливо зносити людині, переповненій нещастям. Подібно молився також Іов. «Днів життя мого так мало, лиши мене, щоб я розвеселився трохи, поки піду і не повернуся, в країну темряви й смертельної тіні, в країну смертельної тіні та безладу, де світло, немов пітьма». 10.20.22. Хто є той, хто молиться словами цієї молитви? Хто бачить власну ситуацію в контексті загальної біди і думає про Бога як про останнього, хто кладе кінець краху та життю людини? «Сам себе автор називає, бо я лише гість перед тобою, як всі батьки мої» – 13 стрічка. В книзі Левіт цей термін є метафорою, що характеризує Ізраїль, який проживав на землі, що належить до Господа. «Ви ж приходні і комірники у мене». Левіт 25:23. Отож, автор розуміє цю метафору як земне життя. В молитві на закінчення свого життя Давид вживає слова цього псалма по відношенню до себе. 12 стрічка. А в посланні до євреїв 11:13 і в першому посланні апостола Петра 2:11 метафора означає християн, які також є паломниками на цій землі. Псалом 39 війшов у першу частину симфонії псалмів авторства Ігоря Стравінського. Переклад та екзегетично-теологічний коментар здійснив отець Борис Хілько. Озвучила Марина Жарковська.